Сьогодні, 15 квітня, Свята Церква вшановує пам'ять святих апостолів Аристарха, Пуда і Трофима. Усі три святі апостоли трудилися разом зі святим апостолом Павлом і стали гідними тої честі, щоб разом з ним в один день загинути від меча в часи цісаря Нерона. Святий Аристарх був одним із 70 христових учнів. З Діянь апостолів довідомося, що разом родом він був з Македонії. Святий Павло вважав його своїм другом. І дізнаємося, що Аристарх Солонянин разом зі святим Павлом проповідував Слово Боже в Азії. Апостол Павло поставив його єпископом Солуня. Але коли святого Павла було ув'язнено в Римі, то святий Аристарх перебував в в'язниці разом з ним. Про що й читаємо? Аристарх – товариш мій у неволі. У листі до Филимона святий Павло називає Аристарха своїм співробітником. За іншими джерелами, святий Аристарх був єпископом Апамії Сирійської. Святий Пуд був римським достойником, дім його став прихистком для всіх християн. У нього теж гостювали обидва верховних апостоли Петро і Павло. Останній згадує його в другому листі до Тимотея. Святий Трофим був родом з Азії, з Ефесу. Був він зі святим Павлом в Єрусалимі, про що теж дізнаємось з книги «Діянь». Святий апостол Павло поставив його єпископом Арелати в Галії, де навернув поган до пізнання віри Христової. Ув'язнений разом зі святим Павлом, прийняв смерть від меча в часи цісаря Нерона. З Богом!